Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить. У міжнародному праві залишаються лазівки, які унеможливлюють притягнення лідерів Ерефії до відповідальності за агресію та порушення миру перед міжнародним кримінальним судом. Це преступники мирового уровня, которых давно нужно закрывать. Тому Римський статут потребує реформування. Про це заявила міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Вона висловилась за глибоке реформування глобальних міжнародних організацій. Причини стали очевидними після агресії Ерефії в Україні. Я вважаю, що ми знаходимося у вирішальному моменті, коли можна досягнути того, що раніше було неможливо. Реформувати Римський статут, щоб злочин агресії міг переслідуватись міжнародним кримінальним судом, наголосила Бербок. Вона також зазначила, що злочин агресії не повинен залишатись безкарним. Ну, по наших звістках, ще у 2022 році Лукашенко накеровував військових ракетчиків на територію Російської Федерації у Академію Генерального штабу Збройних сил Росії на ракетний факультет для того, щоб теоретично, а пізніше вже і практично накеровувалися білоруські ракетчики на полігони, де знаходиться так само, ну, організований навчальний процес, для яким чином користатися з ядерним зброї, як її заховувати, логістика, доставка, для того, щоб їх навчити менавіто гэтаму. Ну, як ми розуміємо сьогодні, що вучили, але не довучили. Гэта означає, що ситуація не зусім контролявана. Гэта означає узрост ризиків, коли білоруські військові не у стані будуть забезпечити належним чином заховання, доставку, логістику, використання, ну, використання не хочеться казати про гэты жудасный сценар, то гэта стварае дадатковыя праблемы і пагрозы. Але яшчэ трэба зразумець, што за ядерная зброя прыехала ў Беларусь. Бо мы ж разумеем, што гэтыя грозьбы Расіі пра выкарыстанне ядернай зброі вельмі часта выглядаюць блефам. Бо з плутоніі, з урана ядерныя зарады апошні раз выпрадукоўваліся на тэрыторыі СССР і Расіі ў 1990-1991 годах. Термін їх заховування десь приблизно 30 годів. Ну, можна протягнути ще їх махчиму експлуатацію. Так що Лукашенко, махчима, по-перше, не має і спеціалістів військових, які можуть належним чином займатися цією ядерною зброєю. Так він ще отримав пустечу, і він пустишки отримав від Росії ядерні боєзаради, які, ну, просто не з'являються таковими по тому, що просто протермінований їх термін експлуатації, скажімо так. Так що Лукашенко продали, ну, фактично пустое пуделка, кота в мішке, я не ведаю. І гэта на сьогоднішній день виглядає так. Пане Павле, де ж прикордонні служби України заявили щодо інциденту з гелікоптером на кордоні Польщі та Білорусі, про те, що ці дії Білорусі, яка підтримує Росію, потрібно уважно відслідковувати. І при тому ця служба не виключає, що інцидент з гелікоптером, який нібито залетів у Білорусь з Польщі, міг бути провокацією. Що взагалі там сталося, на вашу думку? Офіційний представник пограничної служби Польщі зробив заяву об тим, що такого абсолютно не мало місця бути. Вони розглядають, що спецслужби Лукашенки, звісно ж, не з'являються криницею інформації, якої можна довіряти, так само, як і спецслужбам Російської Федерації. Ми ведемо з вами десятки, коли не сотню прикладів, коли Росія, Білорусь порушала повітряну простору країну сусідів, залітала на територію гэтых країнах сусідів. І тому довір до такої інформації вельмі мінімальний. Так що польський бок абсолютно гэта абвяргає. Ну, давайте узгадаем, що некалькі тыдняў тому назад два вертольоти беларускіх залітали на територію Польщі. Я думаю, що тут хотели показати такий приклад. Ви самі сусамі. Ви такі же, як і ми. Що ви тут на нас
кричите, что мы залетели на территорию Польши, там в районе Беловежской пушки, так вы же сами порушаете поветренную простору. Тут такий отказ, значит, там реальная история, а тут спровокованная штучная история, как доказать, что Польша так само робит то же самое, что и робят белорусские вертолеты, эти белорусские войсковые. Ще запитання про Вагнер. Ваш погляд, ну ми розуміємо, що Міністерство оборони і представники Держдуми Російської Федерації сказали, що історія Вагнера завершена, особливо після вбивства Пригожина. В контексті навіть того, що Лукашенко, є два різних відеозвернення Лукашенка, коли він каже, що він дав гарантії Пригожину, а далі, коли він сказав, що жодних гарантій я не давав. На ваш погляд, це послаблює диктатора білоруського, який навіть слово якого нічого не варто, тому що він же ж обіцяв недоторканність Пригожину. Ну, яка доля Вагнера буде на майбутнє? Ну, 100% гэта паслабляе Лукашэнку, аўтарытэт яго проста размазаны. Пуцін яго абнуліў у гэтай сітуацыі. Лукашэнка аказаў услугу Пуціну тым, што дапамог спыніць марш Прыгожына на Маскву. Канешна, ён услугу рабіў не толькі Пуціну, мы разбіраліся з гэтым. Ён ратаваў і самога сябе, бо калі бы Прыгожын дайшоў да Масквы, праблемы былі бы ў Лукашэнкі. Яшчэ невядома, хто бы першы бы злятеў со своей посады. Але ён, калі аказаў гэтую паслугу, вырашыў зрабіць такія танцы. Ён пачаў на гэтым плясаць. Ён танчыў, расказваючы ўсім, што ён уратаваў Пуціна, уратаваў Маскву. А гэта, канешне, не спадабалася Пуціну. Таму пасля ліквідацыі Прыгожына, ну, фактычна, ён паказаў свайму марыянетцы на месца. Ён накіраваў яго туды, куды павін быў накіраваць. У статус марыянеткі, халопа, які выканаў паслугу, пазней вырашыў на гэтым згуляць, але Пуціну, канешна ж, гэта не спадабалася. Словы Лукашэнкі не вартыя былі і раней, і ніколі ўжо не будуць вартыя чагосьці, бо ён не выконвае сваю волю. Ён выконвае волю адной асобы. Гэта Пуцін і Масквы. Таму, калі ён нават прапаноўвае там зноў медыацыю, ён хоча там нейкі пра мір расказваць, калі ласка, прыязджайце ў Беларусь, мы тут дамовімся, ўсё гэта зразумела, што гэта пустаслоўе. Які лёс Вагнера? Ну, з аднаго боку, важна, хто зараз кантралюе Вагнер. І ці мы маем інфармацыю аб тым, што Пуцін ўжо на 100% кантралюе гэтую астаткі, частку вагнераўцаў, якія знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, ці якія з'ехалі ў Расію, ці якія выехалі ў Афрыку. Хутчэй за ўсё, я думаю, што Расія зробіць усё, каб кантраляваць гэтых наёмнікаў, каб кіраваць імі. Ці захаваюць яны трейдмарк, гандлёвую марку Вагнер? Ну, гэта ўжо пытанне. Але хто будзе плаціць грошы, то і будзе кантраляваць. Лукашэнка не зможа плаціць грошы. Не таму, што ён не хоча, бо таму, што ў яго іх няма. І ён, значыцца, кантраляваць Вагнер не зможа. Ён зможа толькі частку наёмнікаў Вагнера узяць па контракту ў Міністэрства абароны, што ён і зрабіў. Ну, можа, штосьці яшчэ дадаць, некалькі там дзясяткаў, можа, пару соцін. Але ці наёмнікі Вагнера будуць гатовы працаваць за заробкі беларускіх вайсковых? Таксама пытанне. Ну, частка з іх, напэўна, контракты падпісала. Так што Вагнер раз'язджаецца ў розныя бакі, але кантроль над ім, канешна, над гэтымі людзьмі будзе мець Пуцін і Расія.